Слава Богу! На цей ще час, я думаю, я в час вложуся, сказати слово перед обідом, щоб ми вже насичені Словом Божим пішли в наші доми і обідали. Знаєте, ми сьогодні будемо говорити про героїв. Повернись до сусіда, спитай, ти герой? А це хай буде чи знак питання, чи сказали, що герой. До чого я веду? Коли я був малим, в нас були герої, це мультфільми ми дивилися Чіп і Дейл. І ми хотіли бути такими, як вони, помагали там, спішили на допомогу. Коли ми трохи виросли, був такий фільм «Д'Артаньян і три мушкетера». Ми старалися бути мушкетерами, поробили собі шпаги, їздили там, коней не було, ми на конюшню ходили, коней братько, якщо вийшло. До чого я веду? Знаєте, кожен із нас, ми так по натурі, я думаю, більшість людей, да? Ми створені так, що коли ми щось бачимо і ми хочемо цим людям подражати або бути такими, як вони. Знаєте, це в світі. Хтось вийшов фільм про Шварценеггера, Командос, як він ніс таку велику колоду. Всі хотіли зразу бути накачаними, такими, як Шварценеггер, знаєте. Але такими стало дуже мало людей. Хтось десь здувся, хтось десь цей образ ушов, тому що він був не його образ. І ми, як уже віруючі люди, да, я хотів би говорити про таких тема проповіді – це герої віри. Герої віри. Знаєте, про героїв віри ми читаємо в Слові Божому. Герої віри є в нашому житті. Люди, які нам розказували про Бога. Це ми трошки пізніше вже дійдемо. Знаєте, і такі написано в Євреям 11 глава, 6 вірш. «Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що він є, а тим, хто шукає його, він дає нагороду». Знаєте, і герої, дійсно, ми багато читаємо цих героїв віри, які є в Слові Божому написано. Це починаючи Ной, Авраам, Ісаак, Яков, Йосип, Мойсей, Ісус Навин, Самсон, Гедеон, Даніїл, Сідрах, Місах, Авденаго, Самуїл, Давид, знаєте, 12 апостолів, апостол Павло, який є герой віри. Герой віри, який ми читаємо, ми дивимося на них, на їхнє життя, на всі ці їхні труднощі, які вони проходили на протязі цього життя. І знаєте, хотів би поділитися, перший такий герой віри – це Даніїл. Про нього написано тільки в книгі Даніїла. Вони були, це Даніїл був, Сідрах, Місах і Авденаго, вони були переселенцями взагалі в Вавилоні. Коли цар Навуходоносор прийшов, він розрушив повністю Єрусалим. Єзекія ходив там, проповідував, розказував людям про Бога, казав, до царів ходив, знаєте, і там не написано про Даніїла, не знаю, може він вже тоді ще не родився, він вже родився в Вавилоні, не написано. Написано, що Даніїла, перша голова, 17 вірш, і ці юнаки із чотирьох, їм дав Бог знання, розум і мудрість у всьому книжному, а Даниїл був обізнаний в усякому видінні та снах. І знаєте, Бог вибрав цих людей чотирьох, в особливості ми зараз будемо говорити про Даніїла. Дав Бог йому мудрості. І царю снився сон. І він зібрав всіх там своїх колдунів, цих сатрапів, намісників, і ніхто не міг розказати царю сон. І Даніїл, сказали, що є такий Даніїл, який може тобі сказати сон. Даніїл розказує цей сон, і цар його підвищує. Він написано, цар поставив його над всіми ділами тої страни, яка була. Знаєте, і одним словом, Даніїл став дуже звісним в один момент. І він з собою взяв тільки трьох своїх друзів.
Сідрахи, Місаха і Авдінаго. Я думаю, багато було желаючих, щоб Даніїл взяв до себе десь пригорнутися, да? Щоб вони були теж у власті, десь там крутилися біля Даніїла. Знаєте, але Даніїл, не дивлячись на що, да, як є така пословиця «з грязі в князі», да? Він був нічим, він був в рабстві, але він став великою людиною. І ми читаємо в Біблії, читаємо в Слові Божому, да, що він залишився вірним Богу до кінця. До кінця свого життя. Ми читаємо пророцтва, сни, які йому снилися, які він не відійшов від Бога. Він не сказав: о, все, я вже такий крутий, все. Він 3 рази на день молився. Його кинули в львиний ров, і його Бог спас. Його вірність Богу спасла його від львів, і вони не з'їли його. Знаєте, і такий висновок. Неважливо, який ми займаємо статус, чи яке положення, ми повинні залишатися людьми і бути вірними Богу. Яким би великим не був рів, Бог сильний явити свою силу і визволити нас. Другий такий герой – це Мойсей. Мойсей народився в бідності, вони в Єгипті, він народився. Тоді фараон дав указ, щоб знищували всіх дітей до якогось определеного віку. Бабкам-повитухам дав задання. Вони, слава Богу, вони не послухали його, а говорили, ну, знайшли отмазку, що кажуть, виходимо, а вже народили, бо тому що вони сильні. Він наче унічтожать. Сплили корзину, ми знаємо цю історію, пустили Моїсея. Його побачила дочка фараона, вона забрала його до себе. І він ріс в царських палатах. Він воспитувався в царських палатах, він їв їжу не таку, як їли ці всі бідняки. І в один момент, знаєте, Бог із цих царських палат, із царського престола, який мог би йому світить, він його просто скидає, і Мойсей біжить в пустиню. Пасе там овечок, пасе овечок, і потім він зустрічається з Богом. Дивиться, якийсь горить кущ. Він думає, піду подивлюся на нього. Знаєте, Мойсею було інтересно. Я думаю, що якщо нам буде інтересно щось узнавати, ми будемо десь рости, і Бог нас десь буде вести. Горить цей кущ, де й горить. Пішов Мойсей туди, да? І Бог почав з ним общатися через цей кущ. Мойсей говорить, хто я? Я косноязичний, куди ти мене пошлеш? Я не можу говорити. Діалог з Богом був, але Бог вибрав його для того, щоб він вивів ізраїльський народ. Він знав Мойсей уже потім, да, що в нього буде протистояння проти фараона. Які б не були протистояння, але Бог вивів його. Я Даніїл з бідноти, він, Бог його возвисив, став багатим. Мойсея з багатої людини він спустив вниз для того, щоб послужити бідним людям. І, знаєте, хотів би ще сказати по поводу героїв нашої віри. Ті, які були на моєму житті. Самий перший герой віри моєї – це мій наставник. Людина, яка запросила мене в церкву, людина, яка проповідувала мені про Бога. Знаєте, він, я так думаю, він більше вірив за мене, що я буду з Богом, чим я сам в те время, коли я проходив. І це дійсно, незважаючи на те, що він зараз відступила, ця людина від Бога, але ви знаєте, в його, ну, тоді, в той час, коли Я тільки йшов до Бога, він дійсно показував мені приклад віри. Вони служили мені, він дзвонив мені, він приїжджав, привозив мене. Це мій наставник був. Потім в мене був другий наставник, це мій друг Сергій Пасічник. Тоді в нього було непросте також життя. Да? Його дружина, яка була в нього, зараз в нього Люба, в нього Оля була, вона померла. Знаєте, в нього було дуже, дуже таке тяжкий період в житті. Але не дивлячись на ці всі трудності, я, дивлячись на нього,
Ну, я не розумів, чого так відбувається, але дивлячись на нього, знаєте, моя віра якась росла. Він не відійшов ні на секунду від Бога. Він був завжди з Богом, які б там обстоятельства не були. І він залишився вірним Богу. Я вже розказував цей приклад. Для мене є прикладом Оліна баба, яка також вона жила там в селі. Вона молилася, молилася за свого сина, змолилася за невістку, молилася за, за Олю, за внучку свою. Я вірю, що, знаєте, коли баба померла, після її похорону покаялася тьоща. Вона не бачила, що як коли вона покаялась. Але я вірю, що вона щиро молилася, і вона з небес побачила покаяння. Я вірю, що ще і теж в путі. Наші діти, я вірю, що по молитвам її і Оля, і наші діти, вони за, і я також само. В мене в рідні нема нікого віруючого. Я не знаю, чого Бог... знайшов мене, знайшов. Може, із-за того, що бабушка Оліна молилася за її чоловіка. Да? Я не знаю, і ці молитви, і Бог знайшов мене і привів до Дім Божий. Знаєте, і дуже багато я знаю, що окружають нас ці герої віри, на яких ми можемо дивитися. Знаєте, один із героїв віри також наш пастир, який залишив все, що в нього було в Києві. Він приїхав сюди, Васильков, в невідання нікуди. І Бог дав йому відповідь, дав, привівши нас цих церкву, давши через його служіння нам всім покаяння. Це дійсно герой віри. Ми дивимося, коли тут він нам розказує, проповідує, коли ми дивимося, що все добре, але ще ж є друга сторона медалі цих людей. Знаєте, вони є ще дом, є сім'я, є діти, є болезні, є переживання. І от чому вопрос, щоб ми, знаєте, дивлячись не на проблеми їхні, а дивлячись на їхню віру, ми, наша віра підкріплялася. Щоб ми не дивилися, знаєте, і не йшли до тих людей, які нашу віру висасують тільки з нас, висмоктують з нас всі соки, викидають нас. А щоб ми общалися і йшли за тими людьми, які підкріпляють нашу віру. І саме основне, знаєте, це ми повинні бути носіями цієї віри. Я хотів би, знаєте, собі задаю питання. Для кого я являюся цим героєм віри? І чи я взагалі являюся героєм віри? Ми пересікаємося з нашими знайомими, з нашими рідними, з нашими близькими, з нашими друзями на роботах. І питання, якими героями віри являємося ми для цих людей? Чи ми їм являємо Ісуса Христа? Чи ми їм не являємо Ісуса Христа? Чи ми їм являємо таку віру, що їм потім не хочеться з нами навіть спілкуватися? Вони від нас десь утікають, убігають. І самим більшим прикладом віри для нас це є Ісус Христос. Написано в Євреям 12 глава, 1-3 вірш. Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко опутує, з терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість великої йому радості, претерпів хрест і сів поруч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників претерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Знаєте, дивлячись на поводиря віри, це Ісус Христос. Він не тільки герой віри, Ісус Христос – наш Спаситель, наш Визволитель, Він – наша дорога, Він – наша віра і наша надія для тих, хто повірив в Нього і спасіння на вічне життя. Хотів би зробити висновки такі. Віра – це терпіння. Віра – це довіра. І віра – це рух вперед. І також говорю до себе і до кожного із нас. Через терпіння – ми людям повинні показувати Ісуса Христа. Через довіру ми людям повинні показувати людям Ісуса Христа. І рух вперед, це не дивлячись на всі труднощі, які нас окружають, ми повинні людям являти Ісуса Христа і йти вперед. Знаєте, таке
коротке слово. Я хотів би помолитися за... Давайте ми встанемо. За людей. Помолитися за кожного із нас. Щоб, знаєте, ми не дивилися на людей, які в світі і не подражали їм. Щоб ми дивилися на людей, які в Слові Божому, на людей, які служать нам і подражали їм. Як каже Павло, подражайте мені, як я подражаю Христу. Подражайте людям тим, які подражають Христу. Давайте ми помолимося за кожного із нас, за себе, щоб ми були такими людьми, щоб ми дійсно світили людям і розпоказували Ісуса Христа. Господь, Ти великий святий Бог. Боже, спасибо Тобі за цих людей, за цих героїв, Господь Боже, віри, яких ми читаємо в Слові Твому, Господь. Боже святий, спасибо Тобі за цих героїв, які були в моєму житті, Господь, які явили мені Тебе, Господь, які пригласили мене в дім Твій, Господь Ісус, які наставляли, направляли, Господь. Спасибо Тобі. Ісус, я прошу Тебе, допоможи, щоб я для когось став цим героєм віри, Господь Боже. Допоможи, щоб кожен із нас, Бог наш, ми були цими героями віри, Господь, щоб ми не угашали людей віру, Господь Боже, а підкріпляли її, Господь. Допоможи нам бути такими, Ісус. Бог наш, ми нуждаємося в Тобі. Боже, Ти найбільший, Господь Боже, наш зірець. Ти, Господь, вершитель цієї віри, Господь. Ти зійшов, Господь Боже, з небес на землю. Був, ходив тут на землі, Господь Ісус. Боже, Ти явив нам цю віру, Господь Боже. Боже, по Твоїй вірі ісцелялися, Господь. По Твоїй вірі воскрешалися, Господь, люди, Господь. Боже, по Твоїй вірі, Господь Боже святий, Ти умножав хліби, Бог наш. Дай нам дивитися на Твою віру, Господь. Ти сказав, що ми можемо робити ще більше, бо в нас є Дух Святий, Господь Ісус. Дай нам, щоб Дух Святий Твій, Він дійсно направляв нас, щоб наша віра, вона була не мертвою, щоб наша віра, вона була живою, Господь Боже, і підкріплялася не просто словами, а підкріплялася ділами, Господь. Боже, благослови, Господь, нас, і будь з нами во ім'я Ісуса. Амінь.